На календарі понеділок, 2 вересня. Як завжди, у цій порі добірка свіжих новин на телеканалі М-Студіо. Для вас працює Тетяна Бессонова. Вітаю! Сьогодні разом з колегами розкажемо про таке. Патріотичний забіг – акція на підтримку учасників Революції Гідності та російсько-української війни. День знань – як на Закарпатті відзначили свято першого дзвоника. Програма розвитку бізнесу – гранти для ВПО на відкриття власної справи. Уночі та зранку 2 вересня Україна зазнала комбінованого повітряного удару. Вибухи чули в Києві, Кривому Розі, Полтаві та Харкові. За попередніми даними місцевих органів влади, під час нинішнього удару війська РФ застосували балістичні ракети, крилаті ракети повітряного базування і дрони камікадзе. Масований удар був спрямований, зокрема, на Київ. Над столицею сили протиповітряної оборони знищили близько 20 ракет різних типів. І ударний безпілотник, повідомив голова Києва. Київської військової адміністрації Сергій Попко. На щастя, жертв серед населення у містах не зафіксовано. Проте є повідомлення про пожежі внаслідок падіння уламків. Патріотичний забіг «Шаную воїнів України, біжу за героя» відбувся в Ужгороді. Понад 1000 містян прийшли на площу Петефі, аби подолати дистанцію у 2, 5 та 10 кілометрів. І цим самим вшанувати пам'ять полеглих героїв України у нелегкому протистоянні з ворогом. Також тут донатили на ЗСУ. А як минув забіг, дивіться далі. 3 місяці минуло, як пані Анна з Луганщини поховала свого сина Артема. Спочатку родина пережила окупацію, потім син пішов добровольцем на фронт, не сказавши жодного слова батькам. Загинув, захищаючи суверенітет України в червні цього року. Нині у пам'ять про свого сина вперше бігтиме дистанцію 2 кілометри. Брав участь у звільненні Харківщини. Загинув, виконуючи бойове завдання в селі Спірне Донецької області 3 червня. Ми пишаємося своїм сином і завжди. Я буду повсти, я буду йти, але я ніколи не зупинюсь, щоб шанувати його пам'ять. Патріотичний забіг «Шаную воїна, біжу за героя» в Ужгороді відбувся вшосте та вперше зібрав понад 1000 учасників. Навіть в крайні хвилини перед оголошенням старту, ще якщо не помиляюся, видавалося декілька номерів. Навіть не вистачає медалей для всіх учасників. Учасникам марафону роздали номери під кожним прізвище воїна. Вдягаємо номерок під прізвищем воїна, Деревенський Валентин, який похований в місті Ужгород, герой наш, який захищав нашу країну, і ми прийшли пам'ять його, щоб пам'ять про нього ніколи не була забута, біжимо. Перемоги, бо всі кажуть до миру, миру, але мир без перемоги нам не потрібен. Анна, переселенка з Харкова, теж вирішила взяти участь у марафоні. Каже, бігає не так давно та подібні марафони в підтримку воїнів намагається не пропускати. Кожен свідомий українець в такий важкий час не має права бути аполітичним. Тому об'єднуємося, єднаємося, стаємо в лави донорів, донатимо і максимально стараємося всі підтримати наших військових. Учасники забігу розімнулися. Долали цього разу 3 дистанції – 2, 5 та 10 кілометрів. Ужгородці щиро вірять, що вже зовсім скоро святкуватимуть перемогу України у нелегкій боротьбі з агресором. Петиція про зниження мобілізаційного віку до 50 років набрала необхідну кількість голосів. Тепер її має розглянути президент України Володимир Зеленський. Документ був оприлюднений на порталі офіційного інтернет-представництва президента 5 липня. Автор петиції Андрій Азаров впевнений, це рішення поліпшить економічний стан в країні. Петиція набрала вже 25 321 голос з 25 тисяч необхідних. Згідно з процедурою, розгляд електронної петиції здійснюється невідкладно, але не пізніше 10 робочих днів від дня оприлюднення інформації про початок її розгляду. Відповідь президента має з'явитися на офіційному сайті одразу після розгляду. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію.
Поки росіяни гатять по українській енергетиці, чехи будують вітрові електростанції в Україні. Чеські інвестори навіть не злякалися повномасштабної війни і закінчили проєкт попри значні ускладнення. На Львівщині запрацювала вітрова електростанція потужністю майже 60 мегаватт, достатньої для повного забезпечення невеликого міста. Це спільний проєкт української компанії «Екооптима» та чеської «МНД», що належить до інвестиційної групи одного з найуспішніших чеських підприємців Карела Комарика. Загалом проєкт Орівської ВЕС коштував 61,5 мільйона євро, за поточним курсом 2,76 мільярда гривень. Будівництво розпочалося у вересні 2021 року. Станція вироблятиме майже 160 гігавайт в годину електроенергії на рік. Це покриє споживання понад 45 тисяч домогосподарств, тобто близько 115 тисяч людей. Такі проєкти зараз дуже потрібні. Вони диверсифікують джерела енергії та сприяють кращому управлінню у складній ситуації. МНД стала прикладом того, як іноземний партнер розвиває свою діяльність в Україні, попри ризики, пов'язані з війною та російськими атаками на енергетичну інфраструктуру. У Закарпатті навчальний рік розпочався для 169 тисяч школярів. Для 13 тисяч дзвоник продзвонів уперше, а 4500 дітей, які через бойові дії вимушено покинули домівки, здобуватимуть знання в школах Закарпаття, повідомили в ОВА. Зокрема, слід відмітити ситуацію в Мукачеві. На території громади діють 31 комунальний заклад загальної середньої освіти, 3 приватні заклади середньої освіти та 2 заклади обласного підпорядкування. У комунальних закладах загальної середньої освіти працюють 559 класів, в яких здобувають освіту 13 тисяч 162 учні. Цьогоріч було відкрито 54 перших класи, що прийняли 1050 першокласників. Для 11-класників, які готуються до завершення шкільної освіти, відкрито 57 класів. Крім того, у громаді працюють 45 закладів дошкільної освіти, два з яких приватні. Свято знань настало. Традиційно в школах пролунав перший дзвоник. В частині ужгородських шкіл святкову лінійку провели сьогодні. Наші колеги завітали у один із найбільших ліцеїв обласного центру. Як вітали учнів, дивіться у наступному сюжеті. Перший дзвінок 2024-2025 навчального року. Країн дзвінить на щастя, на мир. От і пролунав дзвінок знань. А це означає, розпочався новий навчальний рік. Шкільним подвір'ям впевнено крокують першокласники, а у шкільному дворі лунає гімн України. В Ужгородському ліцеї імені Волошина навчаються діти з 5 класу. Ліцей – один з найбільших у місті. У цьому навчальному році до наших перших класів, а це є 5 класи загальноосвітніх навчальних закладів, так, пішло до першого класу 150 учнів. Це є на один клас більше, як зазвичай, як традиційно. Ми мусили це зробити, в першу чергу для того, щоб зробити меншу кількість учнів у класі, і щоб зробити більш комфортнішим середовище перебування наших учнів, навчання в наших класах. Є дуже багато нововведень і в оцінюванні, до речі, і в змісті модельних програм. І в цьому році ми сформували один клас «Інтелект», який буде навчатися за українською національною програмою «Інтелект». Дітей чекала урочиста лінійка. Згодом діти вперше сіли за парти. Артем радіє початку нового навчального року, вже встиг познайомитися з однокласниками та найбільше чекає завтрашнього дня, адже в розкладі його занять улюблені предмети. Історія подобається, бо ти багато чого впізнаєш з давньої історії України, і це цікаво. А хімія, бо ти там теж формули всякі впізнаєш, малі клітини і так далі. Щоб перший успішний рік в цій школі був успішним. З хвилюванням на перший урок у ліцеї дітей проводжали батьки. Емоції позитивні, сподіваємося, все буде добре. Віримо в Збройні Сили України, в перемогу України і щоб наші школярі вчилися в нормальних умовах і здобували знання. Завжди кажу, отримуй насолоду від життя. Що головне? На життя, правда ж? І насолоду від навчання, розваг, друзів. Це перш за все, що треба нам усім. Варто додати, в загальноосвітній школі номер 8 здобувають знання понад 1000 учнів. Тож бажаємо дітворі, аби цей навчальний рік дався їм легко та цікаво.
Президент Володимир Зеленський затвердив нові акцизні податки на бензин, дизель та скраплений газ. Відповідний закон голова держави підписав 1 вересня 2024 року. Закон передбачає поступове збільшення акцизного податку на пальне до мінімального рівня, запровадженого у Європейському Союзі. Як зазначили у Комітеті Верховної Ради з питань фінансів, ухвалення закону пришвидшить приведення українського законодавства до норм ЄС. Це необхідно для виконання угоди про асоціацію. Здорожчання будуть незначними, однак спричинять зростання цін на пальне на АЗС. На Закарпаття з робочим візитом прибув міністр аграрної політики Угорщини Іштван Ноть. У фокусі уваги високопосадовця – транзитні та експортні можливості Закарпаття, а також напрямки співпраці для розширення їх потенціалу. Зацікавився міністр, зокрема, транспортною артерією М-03, яка потенційно може бути добудована до пункту пропуску на угорсько-українському кордоні. Також закордонний політик ознайомився з концепцією створення інфраструктури для транспортування сільськогосподарської продукції з використанням транскордонних трубопроводів та дорожньою картою майбутнього руху. Гранти на відкриття власної справи та супровід з налагодження виробничого процесу для внутрішньопереміщених осіб, що прагнуть розпочати бізнес на теренах Закарпаття, доступні підприємницькі програми. У рамках ініціативи трьом родинам з числа переміщених українців вже вдалося розпочати реалізацію своїх проєктів. Більше про перспективи та напрацювання дивіться у наступному сюжеті. Можливість розпочати власну справу та покращити економічну ситуацію у регіоні для українців з числа внутрішньопереміщених осіб є можливість почати вести підприємницьку діяльність. Головною метою проєкту, започаткованого Закарпатською асоціацією місцевого розвитку, є забезпечення діяльності для українців та створення належних умов для ведення діяльності. У нас ми написали як грантовий проект, якраз про інтеграцію довгострокового ВПО. І у нас основний спонсор це Medico. Це міжнародна компанія. Вони знаходяться в Германії. Зареєстровані в Германії. Вони займаються багатьома проектами в різних країнах. І в Україні вони співпрацюють з нами. Вони приїжджали, дивились. Ми подавали документацію. Сума цього проєкту, вона десь до 800 тисяч євро. За час дії ініціативи вдалося розпочати реалізацію одразу трьох проєктів у сільськогосподарській галузі. Зокрема, побудувати млин та провести ремонт приміщення для випікання хліба, звести тепличне господарство та почати працювати над консервним цехом. У нас є таких три дуже цікавих проєкти. Перший проєкт – це млин. Ми працюємо з органічним борошном, з органічним насінням. Знаходимо його, купляємо, і цей млин, він швейцарський, він вироблений по технології, де зерно не нагрівається. Так отримається дуже корисне борошно. І ми плануємо зараз зробити також пікарню. Цим займається родина переселенців Марії Заїченка, вони з Куп'янську. Вони дуже хочуть залишитись тут. І ми зараз будуємо, якраз добудовуємо їм окреме житло. Втілення таких проєктів дає змогу розвиватися не лише окремим суб'єктам господарювання, але й громаді, на території якої працюють майбутні підприємці. З початком війни в нашій громаді є дуже багато переселенців, внутрішньопереміщених осіб, і дуже важливо їх інтегрувати в наше суспільство. І шлях один до інтеграції – це пошук роботи для них. І це дає плюс як і для родин, які внутрішньопереміщені, так і для нашої громади, для економічного розвитку, тому що сплачується ПДФО, сплачуються податки, і це позитивно з усіх сторін. Хочу сказати, що заїхали до нас велика частина доволі кваліфікованих кадрів. Це дуже приємно. Інколи є такі професії, яких у нас дійсно не вистачає. Це стосується і сільського господарства. Аби взяти участь у програмі українцям з числа ВПО, потрібно подати до Закарпатської асоціації місцевого розвитку свій бізнес-план та відповідні документи для початку ведення підприємницької діяльності. Опісля можна отримати міжнародний грант для його реалізації. Ми їм купляємо обладнання. Обладнання воно знаходиться в власності громадської організації, та людям ми даємо в безкоштовне користування. Наша задача, щоб вони стали максимально незалежними.
Пані Валерія наголошує, що гранти, надані асоціацією, є безповоротними. Головною метою є перспективний план та успішна діяльність у обраній сфері. У місті Іршава Хуського району 31 серпня попрощалися із полеглим на війні молодшим сержантом 45-річним Віталієм Марком. Прощання із захисником відбулося у Петропавлівському храмі. Віддати шану Віталію Марку прийшли рідні, друзі, побратими, жителі громади. Молодший сержант, командир мінометного взводу Віталій загинув 27 серпня 2024 року внаслідок мінометного обстрілу. Поховали героя на алеї Слави у місті Іршава. У захисника залишилася дружина та донька. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Майже 30 пожеж в екосистемах ліквідували закарпатські рятувальники протягом вихідних. Найбільше пожеж – 8 – трапилося в Берегівському районі. Далі за списком ідуть Ужгородщина і Хустщина. Тут сталося по 7 загорань. У решті районів було зафіксовано від 1 до 3 таких випадків. В цілому на території краю протягом вихідних ліквідовано 28 загорань в екосистемах. Міжнародний патріотичний мотофестиваль пройшов на Ужгородщині. Тут зібралися мототуристи із 24 країн світу. В рамках заїзду влаштували в Ужгороді парад націй. На площі Поштовій в знак підтримки України підняли прапори своїх держав. Докладніше про це у сюжеті моїх колег. Подружжя Кетрін та Джеф із Франції. За кермом мотоцикла ці двоє вже більше 25 років. Об'їздили вже всю Європу. Нині приїхали в Ужгород. На своєму залізному коні добиралися 2 доби. Подолали майже 2000 кілометрів. Ми їхали 2 доби. Ми вже другий раз в Україні. Минулого разу ми були в Яремчі. Ось у нас такий family look в українському стилі, а ці браслети ми придбали в Україні 5 років тому, під час першої нашої поїздки сюди. Ми дуже любимо українців, тому ми тут, аби підтримати вас. В Ужгороді разом з іншими мотоциклістами з Європи стали учасниками параду націй. Гімном кожної держави зустріли в Ужгороді мототуристів. Любителі мотоциклів з 24 країн на площі Поштовій підняли прапори своїх держав. Розповідають, приїхали сюди, аби підтримати Україну в нелегкій боротьбі з ворогом. Віолета та Віталій з Литви приїхали не з пустими руками. Щоб підтримати Україну і зробити подарок. Не знаю, по скільки тут у нас. Це благодійна зустріч. Ми не тільки приїжджаємо для того, щоб зустрітися з друзями, але ми теж візьмемо як допомогу. Ми працюємо волонтер у нас в Литві і робимо все, що можемо. Разом ми переможемо. Україна понад усе. Парад організували представники мотоклубу з України. Організатори розповідають, підтримку від колег з-за кордону відчувають постійно. В тому році ми повинні були проводити цей захід. Ми відмовились, тому що це було дуже небезпечно, але ж вся Європейська Федерація не написала на нашому заході відмінено, а вони написали перенесено. Тому що вони дуже вірять в нашу перемогу. І це буде обов'язково. Це 24 країни, вони дуже нас підтримують. І сьогодні вони прислали к нам своїх представників, щоб весь мір знав, що люди, мототуристи дуже сильно підтримують Україну. На площі Поштовій мотоциклісти клубу виставили техніку, яку виготовляють своїми руками для військових. З часу війни постійно допомагають армійцям. Це техніка, яку ми робимо своїми руками, наші хлопці роблять і постійно її відправляємо. Вчора ми відправили автівку, вона поїхала прямо на Покровськ. Сьогодні тут присутні 24 країни, які представлені вся Європа. Щоб люди розуміли, Україна розуміла, на чому боці Європа. Мототуристи переконані, спільними зусиллями Україна подолає ворога.
На Мукачівщині заблукала 73-річна місцева мешканка, яка поверталася додому із власної дачі. Інцидент стався ще у суботу, 31 серпня. Жінка блукала лісом майже два дні, поки самостійно знайшла дорогу з лісу додому. У ДСНС Закарпаття повідомляють, інформацію про зникнення людини рятувальники отримали від поліції. Місцеву жительку розшукували протягом доби на околицях міста Мукачева. На ранок 2 вересня жінка самостійно знайшла шлях і вибралася з лісу поблизу села Барбово Мукачівського району. У Мукачеві внутрішньопереміщені особи можуть отримати безкоштовну юридичну допомогу, психологічну підтримку та консультації з працевлаштування. Щосереди у приміщенні ЦНАПу юристи Міжнародного благодійного фонду «Регіон Карпат НЕКА» надають безкоштовні юридичні консультації та допомагають з документами. Подробиці за мить. Пані Жанна приїхала до Мукачева з Дніпропетровської області. Наразі жінка потребує вирішення особистих юридичних питань, тож вирішила звернутися до фахівців. Звісно, це дуже добре, що допомога є переселенцям. Ну, взагалі, і Ніка дуже багато допомагає людям. І зараз також хочу звернутися до юридичної допомоги. У Мукачеві внутрішньопереміщені особи можуть отримати безкоштовну юридичну допомогу та психологічну підтримку. Щосереди у приміщенні ЦНАПу юристи Міжнародного благодійного фонду «Регіон Карпат-Ніка» надають безкоштовні юридичні консультації та допомагають з оформленням документації. Для того, щоб ми надали їм консультацію, вони мають надати нам довідку ВПО, але є такі ситуації, що і без довідки ВПО ми надаємо їм консультацію, тому що є такі люди, які є ВПО з 2014 року, є люди, які проживали, фактично адреса була їхня там, де відбуваються бойові дії, але по паспорту, наприклад, була прописка закарпатська. Але ми все одно таким людям допомагаємо. Мета консультацій – сприяти поширенню правової культури в регіоні та покращити якість правових послуг у громаді. У нас є великий юридичний компонент. Ми також маємо безкоштовного адвоката, який безкоштовно надає консультації представництву в суді, веде людей. Також ми надаємо психологічну допомогу і, по можливості, соціальну. У нас є різні програми, і ми між відділами комунікуємо, як ми могли би допомогти людям. Наприклад, психолог міг познайомитися з бенефіціаром, але він бачить, що у людини є потреба в юридичних послугах, він перенаправляє мені. Для того, щоб отримати консультацію спеціаліста, необхідно надати довідку ВПО. Однак навіть у разі її відсутності представники організації допоможуть з її оформленням. У багатьох людей не оформлені документи на нерухоме майно. Ми допомагаємо в цих питаннях. Також психологічна допомога і дітям так само, тому що вже пройшов час і люди починають бачити, що в дітей деякі проблеми, наприклад. Звертатися до представників організації можна з різних правових питань – відновлення документів, отримання статусу внутрішнього переселенця та вирішення питань житлом. 1 вересня в Ірпені у тестовому режимі запустили послугу соціального таксі. Завдяки йому люди з інвалідністю можуть безкоштовно дістатися до лікарні, поліклініки чи реабілітаційного центру в Ірпені, Бучі, Гостомелі або Києві на спеціально обладнаному авто. Соціальним таксі можуть скористатися особи з інвалідністю першої та другої груп, діти з інвалідністю, які мають порушення ходи, особи з інвалідністю позору, військовослужбовці на реабілітації, ВПО розміщені в центрі для маломобільних або в модульному містечку. Таксі працює з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 17:30. На місяць можна здійснити до 10 поїздок. Міжгірська громада в рамках проєкту «Двигуни громад» впроваджує інструмент «Розробка віртуальних турів для промоакції громад і місцевого бізнесу з урахуванням вимог щодо інклюзивності». На цифрові мапи наноситься детальна інформація – садиби, готелі, магазини, ресторани, лікарні, вокзали, автомийки, гірські маршрути та багато іншого. Все, що має враховувати потенційний турист під час планування подорожі. Це буде зручно і для туриста, і для громади, адже з'явиться додаткова можливість для промоакції, впевнені представники громади. Такими побачили основні події 2 вересня журналісти М-Студіо. Для вас працювала Тетяна Бессонова. Дякую за увагу. До зустрічі на цьому ж каналі.